нами на зв'язку. Пане Антон, повертаючись до вас, наскільки ось ця обов'язкова імунізація відлякує, скажімо так, людей? І це, ну, а як тоді робити? Політично, може, це і невигідні кроки, так, з одного боку, заставити не можете, але якимось іншим чином треба змусити людей вакцинуватися. От як ви бачите, наскільки це вдарить, скажімо так, може, десь і по рейтингах, що заставляють, чи все-таки не тим боком пішли, а треба активніше переконувати? Ну, по рейтингам це, в принципі, ніяк не вдарить. Це та кризова ситуація, де якраз всі розуміють, що влада має щось робити, аби і добре, що вакцина тепер є. Слава Богу, поміняли міністра, щоб вакцина з'явилася. Є де вакцинуватися, практично в областях немає, ну, точок, де неможливо це було зробити. І тепер це не буде сприйматися так різко, як раніше. Не дивлячись навіть на те, що за там, оцінками різних соціологів, до 40% населення насправді не будуть робити собі щеплення, щоб тут не відбувалося в принципі. І це загальні показники не тільки в Україні, але й по всій Європі. Вся Європа і навіть Сполучені Штати Америки здебільшого провалили інформаційну кампанію з важливості, чому треба щепитися. І доволі багато навіть розумних людей, це в принципі не залежить від інтелекту, вони не хочуть йти робити щеплення, ой, бо зараз нова якась мутація з'явиться, і все, вакцина не діє, а що ж ми так себе наражаємо на небезпеку. І треба розуміти, що це дуже складна ситуація, яку не вирішили повсюди в світі. Це не виправдовує, звичайно, нашу владу. Однак, з точки зору того... Але такі обмеження, які можуть запровадити для людей невакцинованих, це шкодить, зокрема. Може, там вдарить по міністрові охорони здоров'я? Я думаю, що все закінчиться тим, що там, де наклали обмеження, люди підуть в суд, і суд швидко всі ці обмеження зніме, оскільки неможливо ввести якісь обмеження, які суперечать Конституції. Згадаємо всі ті мільйонні штрафи, які виписувалися сотнями тисяч під час цих карантинів. Суди практично всі ці штрафи зняли, ну бо що ви робите, за що? І точно так само ситуація буде і зараз, і я впевнений, що вона точно зараз повториться. Тому всі ці обмеження там попрацюють перші 2-3 тижні, а потім через те, що вони незрозумілі і безсмислені, їх просто знімуть, бо все одно не працює. Але ж Конституція зазначена щодо нерозповсюдження там, під час епідемії, там, інфекції, таке інше, є, які стосуються саме здоров'я, і тут апелювати до цього не допоможе. Це не той випадок. Да? В нас доходило до 15 тисяч хворих, і якось про це не думали. І поки не буде такої ж самої кризової ситуації, а то й набагато серйознішої, там 30 тисяч захворюваних з 35, а їх вже не буде, бо в нас трішечки змінився фон імунізації населення. Все-таки люди йдуть, все-таки йдуть і роблять собі прививки, є ті, в кого імунітет. І певним чином це стримає просто серйозні ситуації. А тут буквально коротенько обіцянки міністра охорони здоров'я 5 мільйонів вакцинувати до кінця літа. Якщо не справдиться, що так, забудеться. Безумовно, забудеться. Дуже добре, що в принципі почали вакцинувати, і є вакцина. І він на цьому буде грати і ще дуже довго воз. Ну, не вийшло, на мільйон не справилося. Ну, на півтора не справилося. Ну, нічого страшного, наші люди йдуть. Це вони не хочуть іти, а вакцина є. Ясно. Ну, і на Донбасі справді складна.